Жахлива сімейна драма у Дніпрі. 40-річна мати-одиначка скоїла таке, від чого мурахи біжать по спині. За даними правоохоронців, вона вколола смертельну отруту собі і власному маленькому сину. Їх обох знайшли в оселі та негайно повезли до лікарні. І уявіть собі цю моторошну іронію долі. Жінку ту саму врятували, а от дитину – ні. Як вона тепер житиме далі з цим гріхом? І навіщо взагалі утнула це страхіття? Нормальна, вроді би, жінка. І це, я говорю, такий парень був. Ну, 2 годика ребенку. І слів не вистачає. Дикою трагедією, що розігралася у цьому будинку, приголомшений увесь двір. Напередодні сюди злетілися чи не всі екстрені служби. Прихожу, а тут взагалі, я говорю, кошмар. І газова, і 3 скорі, і це все. Вроді би, ніяких таких відклонень не було. Я говорю, що ви розумієте, це взагалі, як гром серед неба. Тут 40-річна мати-одиначка отруїла себе та маленького сина. Як виявиться, згодом зробила дитині, а потім і собі смертельну ін'єкцію. Ось у цій квартирі знайшли матір з крихітним сином вже непритомними. Страшну знахідку виявила бабуся, яка працює медиком. Тому ще до приїзду швидкої жінка сама намагалась реанімувати онука. Ще живим маленького Микиту встигли домчати до лікарні, але відкачати вже не змогли. Навіть реаніматологи. Доза препарату, яку матір вколола сину, виявилася смертельною. У квартирі біля непритомних тіл копи виявили шприци та флакони від сильнодіючих рецептурних ліків. А ще записку. Виявили передсмертну записку. Тобто в нас є версія, що вона бажала покінчити життя самогубством, вколола дитині сильнодіючий препарат. Сина то вбила. От тільки для себе розрахувати смертельну дозу, вочевидь, не змогла. Матір лікарів рятували. Нині жінка ще у тяжкому стані в реанімації. Проте жити буде, кажуть медики. Остре отравлення психотропними снотворними препаратами, тяжкої степені, суїцидальна попытка. На даний момент стояння болі з некоторою положительною динамікою, вона доступна елементарному контакту. Угроза житті мінімізована. Звідки ж жінка взяла рецептурні ліки? Виявляється, до декрету вона працювала фармацевткою. З чоловіком розійшлася, сина виховувала сама. І була зразковою мамою, запевняють сусіди. Чому ж тоді зненацька пішла на такий страшний крок? Вона в нас на Ксеніки працювала в цьому. В аптеке. А сейчас же ребенок маленький был, поэтому она нормально с ребенком гуляла, все, я говорю, что это вообще. Місцеві припускають, жінка могла так і не оговтатися від страшної трагедії, яку пережила кілька років тому. Її старша дочка загинула страшною смертю, зірвалася вниз із недобудови у Дніпрі. Ну там суїцид. Спочатку дочка старша. Це ж психологія, откуда ж я знаю, що там у неї відбувалося. Сім'я хороша, жили прекрасно. А що там случилось, що произошло? Жахливий інцидент тепер розслідують у поліції. Якщо після всіх експертиз жінку визнають осудною і винною у смерті власної дитини, їй світить аж до 15 років тюрми. Або навіть довічне ув'язнення. Її сину був усього 1 рік і 7 місяців. Сьогодні малого вже поховали.